Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. А вітаємо вас, друзі, на каналі Суспільного. Олександр Пашненко, Поліна Сніжина в студії. Власне, ви теж можете долучатись до нашої компанії zp.suspilne.media, наш офіційний сайт та ютуб-канал Суспільне Запоріжжя. 15 серпня близько 18:30 на вулиці Гетьмана Сагайдачного у Мелітополі водій автомобіля допустив наїзд на велосипедиста, який рухався у зустрічному напрямку та несподівано змінив напрямок руху. Внаслідок ДТП велосипедист від отриманих тілесних пошкоджень загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Та досудове розслідування. Йдеться на офіційному сайті Національної поліції Запорізької області. Чи безпечно на запорізьких дорогах і які вимоги у правилах дорожнього руху до велосипедистів, дізнаємося сьогодні. З нами в студії поліцейський сержант поліції управління патрульної поліції в Запорізькій області Анастасія Кострицька. Вітаємо вас. Добрий день. І також з нами сьогодні Сергій Шадрин, аналітик громадської організації «Спільно Хаб». І вас вітаємо. Вітаю. Отож, почнемо зі статистики, як часто трапляються ДТП за участі велосипедистів на наших запорізьких дорогах. Десь з 1 травня 2019 року до 31 серпня 2019 року відбулося в самому місті Запоріжжя 15 ДТП з велосипедистами. З них 14, тобто 13 постраждалих та 13 взагалі ДТП з постраждалими. На щастя, ніхто не загинув. За 2020 рік статистика трошки змінилася. 15 ДТП всього з велосипедистами, 15 з постраждалими і всього 16 постраждалих було. 15 – це багато чи мало? Ну, я вважаю, що це багато, на мою думку. Яка причина? І хто ось є першим джерелом цієї причини – велосипедисти чи водії автівок? Ну, я вважаю, що всі учасники дорожнього руху, велосипедист теж є водієм, він повинен бути дуже уважним на дорозі. Перш ніж змінити напрямок, він повинен озирнутися назад, подивитися, чи немає транспортних засобів, повинен показати рукою, що він змінює напрямок. Він повинен должен убедитися в тому, що безпечно йому буде змінювати напрямок, потім вже там повертати, чи що він там збирається зробити. Пане Сергію, чи ось ви спостерігали, чи дійсно всі велосипедисти дотримуються правил дорожнього руху? Ну, з мого особистого досвіду можу сказати, що регулярно я стою свідком порушень ПДР як автомобілістами, так і велосипедистами. Як автомобілісти, я бачу, часто відволікаються на телефон, там не показують повороти, і головне, що перевищують швидкість. В той же час велосипедисти, наприклад, можуть перетинати пішохідний перехід, не спішуючись. І це є дуже небезпечно, бо автомобіліст, він може не встигнути відреагувати і вчасно загальмувати. Чому ось такі ситуації виникають на дорогах? Ну, я думаю, що з декількох причин, наприклад, хтось може взагалі не знати правил. І автомобілісти, і велосипедисти такі існують, на жаль. Ну, для цього потрібно мати якусь свідомість перед тим, як виходити на дорогу. А також деякі водії та велосипедисти, вони можуть, ну, якось і знати правила, але все одно порушувати, бо їм так, ну, зручно, вони, може, не оцінюють ситуацію. Посвідчення водіїв є у автомобілістів і є тих, хто керує байками. Чому ось не запровадити посвідчення такі і для велосипедистів, щоб вони хоча б принаймні знали право дорожнього руху перед тим, як сідати? Для автомобілістів мати посвідчення є обов'язковим, тому що в автомобіля більш висока відповідальність, бо він є більш важкий, і, ну, в разі порушення зі сторони автомобіліста
наслідки будуть значно тяжчими, ніж якщо велосипедист порушить, наприклад, на тротуарі, там на когось наскочить. Тому мати обов'язково права велосипедиста, це занадто така сувора міра, я вважаю. І обов'язково потрібно знати правила, але щоб прям права, це зайве. Сергій, ви казали про те, що як велоактивіст стаєте свідками таких дорожньо-транспортних пригод. Найчастіше, де вони трапляються, на яких ділянках доріг? Зараз я точно не можу сказати саме місця концентрації ДТП по місту, але в найближчий час ми будемо проводити аналітику ДТП по проєкту «Веломіста 2.0», який проводиться громадською організацією «Спільно Хаб» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. І дані про ДТП ми будемо брати у поліції і будемо намагатись разом виробити рекомендації для муніципалітетів і поліції, як зробити так, щоб зменшилася кількість ДТП. А що це за рекомендації, власне? Ось як приклад наведіть, будь ласка, щоб зрозуміли всі наші слухачі і глядачі. Це можуть бути впровадження засобів заспокоєння руху, таке як звуження полос автомобільного транспорту, є дуже дієвим, як показує практика європейських країн. І за рахунок цього звуження виходить так, що як це працює. Автомобіліст, коли їде, він інтуїтивно зменшує швидкість, тому що в нього менше простору для руху, для маневру. І таким чином ситуація безпечніше стається, бо взагалом багато тяжких наслідків вони відбуваються саме через швидкість. Тому зменшення швидкості – це буде дуже ефективним таким рішенням. Крім того, за рахунок звуження полос автомобільного транспорту можна облаштувати велоінфраструктуру, і це теж буде сприяти підвищенню безпеки. Рекомендації кому будуть надаватися? Муніципалітетам, тобто профільним департаментам. У Запоріжжі це департамент розвитку інфраструктури та благоустрою, мерії і патрульні поліції, національної поліції. Що далі? Ми це будемо робити по 4 містам – Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську та Херсону. Які далі дії після цього? Насправді, в більшою мірою далі все залежить від самих працівників цих закладів. І ми, як громадська організація, намагаємося адвокатувати впровадження цих рішень. Тобто, розмовляємо з тими, хто приймає рішення, що це важливо. Взагалі, якщо депутати не голосують за виділення коштів на ці рішення, то вони не будуть впроваджуватися. Тому депутати теж повинні розуміти цю проблематику. Говорили про правила дорожнього руху. Які існують правила саме для велосипедистів? Про що треба пам'ятати і що треба знати? В правилах є окремий розділ, який стосується велосипедистів. Також там сказано, що велосипедист є повноцінним учасником дорожнього руху. Тому він повинен виконувати всі правила, які є в ПДР загалом. В окремому розділі там, наприклад, прописані вікові обмеження, що там до 7 років не можна кататися по дорозі, що після 14 тільки можна. Є вимоги до обладнання велосипеда, тобто, що велосипед має бути справний, мають бути гальма, які працюють, що дуже важливо, дзвіночок, ліхтарі, світловідбивачі, все це має бути. Також там є, де повинен рухатися велосипедист, що це має бути по велодоріжкам або в разі їх відсутності по правій крайній смузі по проїжджій частині. І як треба себе поводити на дорозі, що треба бути, як вже зазначила Анастасія, передбачуваним для інших учасників руху і показувати свої маневри і не створювати аварійної ситуації. Також коли можна і не можна повертати наліво, бо є такі перехрестя, на яких велосипеду не можна взагалі повертати наліво, там не спішуючись. Також є спеціальні знаки та розмітка, які стосуються саме велосипеда, але велосипедист повинен знати не тільки їх, а інші загальні розділи. Тому, до речі, щоб спростити вивчення правил велосипедистам, велоактивісти з Києва, громадська організація UCycle, раніше вона називалася,
Асоціація велосипедистів Києва розробили таку маленьку книжечку, в якій виклали стислу і зрозумілій формі всі правила для велосипедистів. Вона є в електронному вигляді? Так, є. Тобто можна завантажити і теж прочитати. Так, ось хотілося поговорити ще про велосипедистів, які все-таки на дорозі. Чи має поліція якось перевіряти, якщо це дитина, чи є їй вже 14 років, чи може вона ось кататися, чи ні? Ну, після 14 років по дорозі вже можна кататися на велосипеді, але ну, якщо їде дитина, там підліток, він на ньому шлем одягнутий, так велосипед відповідає вимогам там світлоповертачі, фонар. Ну, я думаю, питань немає, якщо він дотримується правил дорожнього руху. Заборонено дітям до 7 років рухатися без батьків і по дорогам. І також без батьків їм заборонено рухатися по велосипедним дорожкам та пішохідним доріжкам. Так, взагалі, поліція робить профілактичні бесіди. Роздавали також такі брошурки спільно, суспільно хаб. За адресою Парк Перемоги 6 червня була зроблена така профілактична бесіда, де були проінформовані всі учасники дорожнього руху, які відносяться до велосипедистів. Їм було роздані такі брошурки про правила дорожнього руху для велосипедистів. Реакція? Взяли, пішли далі? Чи все ж таки починають читати, можливо, задають якісь питання, уточнення? В основному, ну, взяли, пішли далі. Я думаю, якщо дорослі люди, вони вже повинні знати, тим паче, якщо він сідає на велосипед та виїжджає на проїжджу частину, він, ну, як я зробила би, я б для себе просто поцікавилась би цими правилами дорожнього руху, щоб зберегти себе. Тому, я думаю, зараз всі батьки також навчають своїх дітей, як треба правильно переходити дорогу, переїжджати на велосипедах і так далі. Щодо екіпірування для велосипедистів, воно обов'язково має бути? Я вважаю, так, але в правилах дорожнього руху це не прописано. Екіпірування повинні бути там світлоповертачі. Якщо це темна пора доби, я вважаю, що повинні обов'язково бути світлоповертачі для своєї ж безпеки. Обов'язково. Якщо... Сергію, що ви ось рекомендуєте, щоб велосипедистів обов'язково було? Адже ви теж ось їздите на велосипеді, стикаєтесь з такими ситуаціями різними. Що саме повинно бути? Ну, як вже зазначила Анастасія, що в ПДР немає вимог до екіпірування велосипедиста, є тільки для обладнання велосипеда. Але, наприклад, яскравий одяг, він дуже допомагає там уникнути якогось травмування заздалегідь. І шолом, він не є обов'язковий, і це такий суперечливий момент, але ну, я вважаю, що за можливості краще його одіти, і це допоможе зберегти голову, бо саме голова є таким вразливою частиною, коли відбувається падіння з велосипеда. Наш підрахунок велосипедистів показує, що близько 20% велосипедистів та велосипедисток у Запоріжжі їздять з шоломами. Статистика змінюється, тому що це ж вже не перший рік, як ви займаєтесь підрахунком велосипедистів. Поступово ця цифра ну, міняється, але ну, приблизно плюс-мінус вона залишається десь такою ж. До речі, ну, користуючись можливістю, запрошую всіх бажаючих взяти участь у нашому наступному підрахунку, який відбудеться в вересні. А що саме з цим підрахунком? Навіщо, якщо ви вже почали говорити, яка мета його і які результати потім, куди вони будуть йти? Ну, велопідрахунок, він дозволяє нам побачити динаміку кількості велосипедистів в місті. Ми одночасно за допомогою волонтерів на декількох перекрестях в один той самий час рахуємо, скільки велосипедистів та велосипедисти проїжджають. Вони в шоломах, чоловік чи жінка, це кур'єр чи ні, який саме велосипед. І це нам дозволяє таку отримати картину
середнього велосипедиста, велосипедистки і зрозуміти, хто у нас користується. І як, що саме головне, як воно це змінюється. Ми бачимо, що поступово кількість велосипедистів вона збільшується від року до року. І це нам допомагає показувати владі, що велосипедистів стає більше і треба запроваджувати якісь інфраструктурні рішення, щоб убезпечити всіх учасників. Я бачив анкету підрахунку, там була графа щодо порушення правил дорожнього руху велосипедистами. Так, ми тепер, ну, у нас методика кожного разу покращується. Ми будемо рахувати велосипедистів і нотувати, які порушення найчастіше відбуваються. Якщо хтось хоче долучитися до цієї вашої акції, як стати волонтером, як приєднатися? Можна знайти на Фейсбуці, на сторінці громадської організації «Спільнохаб», там буде форма реєстрації, або на сайті spilnohub.org. Ви зазначили, що власне ці підрахунки будуть впливати на створення велоінфраструктури у Запоріжжі. Що саме? Це будуть створюватися велодоріжки, і чим вони будуть безпечніші, ніж, наприклад, звичайні дороги нашого міста? Велоінфраструктура загалом в Україні має декілька варіантів, як вона може бути реалізована, і немає єдиного такого якось рішення, що усюди мають бути велодоріжки. Бо є такі ділянки, де неможливо взагалі, наприклад, зробити велодоріжку. Велодоріжка – це відокремлена від проїжджої частини і відокремлена від тротуару частина, по якій рухаються тільки велосипедисти і велосипедистки. Є ще варіанти, коли це може бути велосипедна смуга. Тобто на проїжджій частині виокремлюється полоса, по якій рухаються вже не автомобілі, а велосипедисти. Але це рішення не дуже добре працює, бо автомобілісти часто паркуються на велосмугах і, ну, можуть взагалі не помітити, що це там не смуга для велосипеда. Тобто ось ці два варіанти, вони не ідеальні? Чи один із них більш-менш ідеальний? Велосипедна доріжка, ну, він більш безпечний. Тобто краще робити за можливості відокремлені простори. Запоріжжя безпечно для велосипедистів чи ні? Ні. Яке місто може похизуватися зовсім іншою думкою з цього приводу? Ну, насправді, у нас в Україні є приклади, в яких, ну, от, Івано-Франківськ, Вінниця, навіть Львів, Київ мають і велоконцепцію, за якою буде розвиватися велоінфраструктура. Запоріжжя, до речі, теж має велоконцепцію, але у нас вона не так швидко впроваджується, на жаль. Тобто у нас є розробки, ну, не у нас, а у департаменту інфраструктури. Він цим займається, він розроблює проекти будівництва велодоріжок, зокрема по прибережній магістралі. Але, як бачимо, поки що нічого не будується, ну, бо так вирішує депутатський корпус, що кошти все ж більше потрібні на щось інше. В той же Вінниці, в Івано-Франківську, там вже є багато кілометрів велоінфраструктури і велодоріжок, і, ну, там велосипедисту безпечніше, ніж у Запоріжжі. Чи існують якісь інші правила якраз дорожнього руху на велодоріжках? Чи вони нічим не відрізняються від звичайної дороги? Саме як велосипедист повинен пересуватися в рамках велодоріжки, в ПДР такого, наскільки я знаю, немає. Ну і взагалі там небагато варіантів. Тобто, якщо велодоріжка одностороння, то ти їдеш в одному напрямку і не з'їжджаєш з велодоріжки. Єдине, що є зауваження в ПДР щодо перетину велодоріжки і проїжджої частини. Якщо це перетин відбувається в межах перехрестя, то автомобілісти повинні дати дорогу велосипедистам, наскільки я розумію. Навпаки, велосипедист повинен дати дорогу автомобілісту. Це якщо в межах. Якщо перетинає перехрестя велосипедна доріжка, і в нас, наприклад, якщо це регульоване перехрестя, і в нас червоне світло, ми зобов'язані зупинитися. Якщо навіть не регульоване, все одно ми зобов'язані зупинитися та дати дорогу автомобілям. Тим паче, якщо там є знаки.
Ось такі нюанси з'являються. На вашу думку, можливо, треба переглянути ПДР? Однозначно, треба переглянути в багатьох пунктах. Наприклад, те ж саме обмеження швидкості автомобілів по місту. Ну, можна її зменшити, необхідно зменшити для безпеки всіх учасників, як це зробили вже багато країн. По велосипедній тематиці також є багато пунктів, по яким, ну, взагалі не зрозуміло, що робити. Наприклад, зараз підвищується у нас кількість персональних електричних транспортних засобів, там електросамокати, моноколеса, сігвеї, там все що завгодно. І в ПДР, ну, майже нічого про це немає, де вони мають пересуватися і які обмеження на них діють. Ініціатором хто повинен бути, власне, перегляду ПДР? Ну, взагалі, я думаю, що мають бути комісії при Верховній Раді, які займаються цими питаннями, і вони повинні всі відслідковувати ці зміни і вчасно все впроваджувати. Ну, взагалі, у нас зараз більше громадськість це ініціює, і багато громадських організацій працюють зараз над оновленням ПДР. Нагадайте нашим слухачам і глядачам, як правильно діяти, якщо ми стаємо свідками або учасниками дорожньо-транспортної пригоди. Покроково, що треба робити? Спочатку треба обов'язково дзвонити в швидку та встановити, де ви знаходитеся обов'язково, щоб швидка, навіть якщо не буде змоги пояснити, що трапилося, щоб швидка вже виїхала та знала, куди рухатися. Також треба надати, як ми зобов'язані, поліцейські, надавати першу домедичну допомогу, якщо ми бачимо кровотечу, негайно її зупинити. Ще, якщо ми бачимо явні ознаки травмування там, хребта у людини, її чіпати не можна, доки не приїде швидка медична допомога. Також треба, ну, якщо це просто людина цивільна, треба визвати поліцію. Якомога більше надати інформації та як можна більше надати допомоги потерпілим. Яка відповідальність, якщо порушуєш правила дорожнього руху? Якщо це пішоходи та велосипедисти порушують правила дорожнього руху, це може бути попередження за частиною 1 статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також штраф у розмірі 51 гривня. Кримінальної відповідальності немає? Кримінальної відповідальності немає, якщо немає потерпілих. Якщо це просто правила, тобто порушення правил дорожнього руху, це адміністративна відповідальність за це. Що треба зробити, щоб водії як автівок, так і велосипедів були більш уважними за кермом? Ну, я б сказала, що треба, ну, більше звертати увагу на порушення правил дорожнього руху. Також нас уже деякі камери працюють, фіксація в автоматичному режимі. Я вважаю, що це дуже добре, і ще треба, щоб на всіх ділянках дороги вони працювали, тому що водії знають, що якщо нема поліції, нічого їм за це не буде. І треба бути ще дуже взаємовічливими на дорозі, як водії, так і пішоходи, так водії, велосипедисти. Тому що, як показує практика, водії просто невічливі між собою та неуважні. Пане Сергію, у нас залишається 30 секунд. Скажіть, будь ласка, чи вічливі автомобілісти до велосипедистів? І як цю вічливість все ж таки знайти між ними? Ну, я думаю, що це справа кожного – розуміти, що ти не один і є ще інші люди, окрім тебе. А вічливість стосовно автомобілістів до велосипедистів, насправді, вона підвищується з кожним роком. Ну, ми це бачимо. І буде чудово, коли всі друг другу будуть так махати. І гей, привіт, привіт. Тобто прогрес є вже. Так. Ну що ж, друзі, з прогресом щодо велосипедистів на дорогах і про правила дорожнього руху сьогодні ми говорили в програмі «Між нами». Говорили ми з нашими гостями. У нас в студії були поліцейські, сержант поліції управління патрульної поліції в Запорізькій області Анастасія Кострицька. Також з нами був аналітик громадської організації «Спільно ХАБ» Сергій Шадрін. Дуже вам дякуємо. Дякую. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання.
Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».